Не заводиться мотокоса. Два способи перевірити, як мотокосу завести, і чи взагалі вона робоча, і в чому поломка. Перше, з чого починаємо, це зі свічки. Відкручуємо свічку і перевіряємо, чи вона мокра спочатку. Якщо вона мокра, значить її потрібно висушити, продути на компресорі, повитирати тряпочкою, викачати бензин з циліндра і закрутити її ще раз і пробувати заводити. Якщо навіть після того вона не заводиться, тоді ставимо 100% робочу свічку. Або з робочої бензопили, яка у вас є, чи мотокоси другої, або нову свічку. Ставимо і заводимо. Якщо вона не заводиться, переходимо до кроку 2. Що ми робимо далі? Це саме буде простіше, ефективніше перевірити, чи у нас сам робочий двигун. Скручуємо тут два болти, кришку я вже зняв. Я буду пшикати таким омивачом для карбюратора. Він дуже швидко заводить, тобто швидко запальний. Якщо у вас такого омивача немає, берете звичайну бензину, то якою користуєтеся, відкручуєте свічку і півкорочка від води, чуть-чуть під свічку хляпаємо і будемо заводити. Зараз покажу я. Чуть-чуть перевертаю і сюди трошки пшикаю і заводжу. Вона має завестись і заглохнути. Включено. Завелась. Значить, мотор у нас робочий, сальники робочі, свічка робоча, тушка запалення робоча. Значить, у нас причина в карбюраторі. Або можете самі розбирати його, дивитися, ремонтувати. Просто розтягуються мембрани і заклинює голка в карбюраторі. Використовуваний постійно мок. Як викачати бензин з самого мотора, є окреме відео на каналі, можете пошукати. Далі. Або тоді купляєте новий карбюратор, встановлюєте і заводите. Отакі дві причини, як легко перевірити, щоб не мучити мотокосу.